Окрема тема – це адвокати Романа Насірова. Більшість із них добре відомі в юридичних колах, брали участь у різних гучних процесах. Ми не могли не звернути увагу на той факт, що серед захисників, які прибули у Феофанію у перший же вечір, був Олег Малінєвський. Ми бачили його і раніше, і при дуже цікавих обставинах. Михайло Ткач продовжить. 2 березня. Лікарня Феофанія. НАБУ та спеціальна антикорупційна прокуратура приїжджають до відділення, де лежить голова ДФС Роман Насіров. Сюди одразу з'їжджаються й адвокати. Серед адвокатів помічаємо Олега Малінєвського. Ви адвокат Насіров? Так. І вас не пускають? Не пускають. Як це об'ясняє? Ніяк. От ці молоді люди стали спиною. Не пускають. Олег Малінєвський – партнер у адвокатській компанії «FCLEX». На сайті компанії зазначено, що саме Малінєвський відстоював інтереси відомого бізнесмена Андрія Адамовського у суперечках довкола ТРЦ «Скаймол». На той момент бізнес-партнером Адамовського був Олександр Грановський. Нині Грановський – народний депутат від блоку Петра Порошенка, член Комітету з питань правової політики та правосуддя. Також його називають неофіційним куратором судової системи та органів прокуратури. Нардеп Грановський одразу публічно спростував зв'язки з адвокатом Малінєвським. В связи с тем, что начал получать многочисленные звонки от журналистов на тему моего возможного участия в деле Насірова, сообщаю, что А. Никоим образом в судьбе Романа не задействован. Никто меня об этом не просил, кроме журналистов. Б. У меня нет в собственности никаких юристов, включая Малінєвського, с которым я не имею никаких дел, начиная с 2014 года. Спростовує зв'язок с Грановським и адвокат Малінєвський. Ви приїхали до Феофанії, і у вас там є певний зв'язок і певна історія з народним депутатом Грановським. Скажіть, будь ласка, народний депутат Грановський запевнив у себе на сторінці у Фейсбуці, що немає з вами жодних справ з 2014 року. Чи відповідає ця інформація дійсності? Це правда, дійсно. 13 липня 2016 року. Ресторан «Горчиця». Народний депутат Грановський проводить зустріч з адвокатом Олегом Малінєвським. Бачимо тут також старшого партнера фірми FCLEX Віктора Барсука. Ось депутат Грановський бере слухавку, дивиться на нашу автівку, і усі троє одразу йдуть з тераси всередину ресторану. Адвокат Малінєвський переконує, що не пам'ятає такої зустрічі. Там були ви, пан Борсук, який керуючий партнер вашої компанії, і ви, і народний депутат Грановський. Ну, я не пам'ятаю такої зустрічі. Тобто ви не зустрічаєтесь з паном Грановським? Немає у вас жодних справ? Чи зустрічаєтесь, але немає. Ту конкретну зустріч не пам'ятаєте? Справ немає. А чи зустрічаєтесь з паном Грановським? Не зустрічаюсь. А в лікарню до голови ДФС Романа Насірова його начебто покликали колеги. А з якою метою ви туди приїжджали? Я був на прохання колег для можливого надання правової допомоги. А хто вас просив саме? Колеги-адвокати. Скажіть, будь ласка, можу... Як ви бачили, в підсумку дуже багато приїхало наших колег, був відповідний клич. От, і в підсумку моя допомога не знадобилась. Старший партнер фірми FCLEX Віктор Барсук, схоже, знайомий із народним депутатом Ігорем Кононенком, соратником Грановського. В період підготовки матеріалу ми намагались запитати нардепа Кононенка та адвоката Барсука про те, що їх пов'язує. Але в обидвох героїв нашого матеріалу були вимкнені телефони. Адвокатом Романа Насірова у суді виступає Андрій Кузьменко. Пан Насіров в момент пред'явлення відповідної підозри знаходився в непритомному стані. Адвокат Кузьменко спростовує причетність до фірми FCLEX. Чи пов'язує вас наразі щось з компанією FCLEX? Чи працюєте ви там? Абсолютно нічого. А ви там працювали? Я вже давав коментарі по цьому. Ну, нам потрібна ваша позиція. Позиція? Я вам сказав, нічого общого мені з цією компанією не зв'язує. А ви працювали в цій компанії? Ще вопрос у вас є? Є. Ви працювали в цій компанії?
Я вам сказал, ничего общего, мне с ней не связывают. Все, пожалуйста. На сайті Ради адвокатів міста Києва знаходимо інформацію, що у Кузьменко Андрія Миколайовича на момент отримання адвокатської ліцензії у графі «Робоча адреса» зазначено компанію ТОВ ЮК «Фінанси та кредит Lex». Адреса і телефон збігаються з адресою та телефоном FC Lex. 6 березня 2017 року. Солом'янський суд вже третю добу не може обрати запобіжний захід голові ДФС Роману Насірову. Активісти другу добу блокують будівлю суду. Блокируємо ворота, щоб його опять не узяли на больничку і так далі. Хто судив за історію, пам'ятає. Екс-заступник генерального прокурора Давид Цакваралідзе робить заяву під стінами суду. 22.20. Мерседес, яким користується Олександр Грановський, виїжджає з воріт адміністрації президента. Два тижні тому ми вже показували, як народний депутат Грановський відвідує адміністрацію президента разом з керівництвом СБУ. Цього разу автомобіль, яким користується народний депутат Грановський, залишає адміністрацію президента вже через інший виїзд, яким здебільшого користуються співробітники АП. Ми відправили запит до адміністрації президента, в якому серед інших було й запитання щодо мети відвідин народним депутатом Грановським адміністрації президента ввечері 6 березня 2017 року. У листі з адміністрації президента відповіді на це запитання не виявилося, але нам повідомили, що оголошення підозри пану Насірову здійснювалось без інформування президента. Народний депутат Грановський повідомив, що не пам'ятає, що був у адміністрації президента у понеділок, каже, президента точно не бачив. Також Грановський переконує, що нічого про Романа Насірова президент йому не говорив.